Це ефір з розмови з військовим експертом. До нас долучається вже Іван Киричевський, військовий експерт, аналітик Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Іване, вчора цілий день і вночі ми чули новини з Курщини. От губернатор Курщини вночі повідомив про те, що були чутно вибухи, було чутно вибухи в Курчатові, це поблизу Курська, там знаходиться атомна електростанція. Протягом дня ми отримували новини з Курщини. Навіщо, як ви думаєте, нам Курщина, яка кінцева мета? І чи почуємо ми новини звідти ще і сьогодні? Ну, новини ми і сьогодні звідти можемо почути різні, тим більше, що якщо виходити з інформації, яка була із публічних джерел, то там доволі непоганий початок. Кілька знищених ворожих танків, один із підрозділів, які там, на думку росіян, вийшли атакувати їх, начебто вже атакує якісь, атакував вже укріплені якісь там опорні пункти російської армії, ну і плюс БТК-52, ну тобто початок такий багатообіцяючий. Але я тут підкреслюю, треба між собою розвести публічні джерела даних і офіційні. Чому треба розводити? Я ще, ну, скажімо так, дозволю тут певний історичний екскурс, короткий, який полягатиме ось у чому. Те, що для нас виглядає таким травматичним спогадом, що проти нас в 2014 році ворог задіяв механізм, знаєте, це прості там робітники, трактористи, зброю знайшли у шахті, і цю зброю можна купити у будь-якому воєнторзі, ну, таку методу гібридної війни. Ну, людство насправді ще до росіян виготовило десь так, ще за 100 років до того, і ще можна сказати, навіть часи такої далекої сивої російсько-японської війни 1904-1905 це практикувалось. Це ось до чого. Ось ця метода, коли поєднуються військові і невоєнні методи впливу на противника, ну це таки, на щастя, не тільки російський винахід. Це такі західні військові теоретики, це все от там прописали. А ведує це все ось до чого. Судячи з усього, от якраз під мету гібридного впливу на противника може бути або сконструйоване офіційне пояснення від Генштабу, що там власне відбувається, і чи, наприклад, контролюють сили оборони України там ситуацію на даному відтинку, або взагалі ніякого пояснення, щоб ворог плутався. О, тому що взагалі відбувається? Ну, бо якось, якщо так подивитись по російським пропагандистам, то в них все там прекрасно, і вони відбули атаку, то в них там в уяві тепер 5 важкомеханізованих бригад, підготовлених за стандартами НАТО, йдуть туди на Курщину, ну і словом, все погано. І, тобто, навіть якщо там не рахувати чисто фізичні втрати, що вони там вже отримали полоненими, вбитими, ну, психологічний вплив явно видний. Тому там така специфічна гібридна операція, щодо якої ми новини ще почуємо не раз. Пане Іване, якщо порівнювати з тим, як вже були спроби переходити російський кордон, зокрема з боку російського легіону і РДК, рано чи пізно, під кінець дня, ці спроби офіційно підтверджувались, наприклад, головним управлінням розвідки, що, мовляв, так, це російські добровольці, які воюють за Україну, це зробили. Ми поки що жодних коментарів від Генштабу не чули. І от ви зараз згадали про збитий гелікоптер. За офіційними повідомленнями, його збили над Сумщиною, тобто не територією України, хоча геолокація Deep State ідентифікувала, що, власне, як ви кажете, його було збито над Курською областю. В чому от такий широкий замисел? Ну, замисел тут поки що має лишатися таємним, тому що, крім там, підготовки певно наряду сил та засобу формування задуму, має ще місце, крім так, маскування. Тобто, що ворог має до кінця не розуміти, що, куди і для чого. Тому от певна така тиша зберігається. Власне, чому от під час подібних операцій, як мінімум, доба в мовчанні витрималось? Ну, бо треба для ворога зберегти цей фактор раптовості, щоб він, скажімо так, ще сам плутався, куди перекидати сили та засоби. Тому що, якщо говорити про Курщину, ну там регіон специфічний. З однієї сторони, це там порядку 20 тисяч російських багнетів, ну тобто немало. А з іншої сторони, ворог там встиг провести фортифікаційне укріплення місцевості, нарити укріплення, поставити мінне поля і тому подібне. Тому от якось так, да, от дивна така ще історія. До речі, чим вона ще дивніша? Якщо хоча б попередні рази там можна було ідентифікувати техніку, що така, знаєте, ймовірно, російська, трофейна. Справді, якось до кінця складно ідентифікувати, що це за підрозділ, і тому там потім можна було вже, знаєте, в саме такий кульмінаційний момент вийти і сказати, що це. А це все на все російська збройна опозиція, стільки багато шороху не було в російських тилах. То тут, скажімо так. Ну, техніка дещо інша. І, скажімо так, знаки розпізнавання на бійцях дещо інші. Тому, от, можливо, пауза в офіційному оголошенні може бути витримана теж дещо довшою.
Пане Іване, ви згадали тих самих росіян, які воюють за Україну і їх техніку, і їх прориви були не раз на Білгородщину з боку України. А чим цей прорив принципово відрізняється від того, що відбувався раніше на Білгородщину? В чому його особливість? Деякі військові коментатори пишуть в як аналітику, що цей прорив є особливим, тому що відбувся на неширокій ділянці кордону, якою є 24 кілометри. Я би не спішив би тут з такими попередніми висновками, тому що, ну, по-перше, ми ще ж не все розуміємо, що там відбувається. Ми то розуміємо, виходить із тих кадрів, які, ну, вважайте так, от обмежено експортують з тієї сторони російська сторона. Ну, доволі часто є одна така проблема, що вести дані, ну, аналізувати дані виключно з відкритих джерел буває дуже шкідливо, тому що, да, от емпірично підтверджено, що там, якщо співставляти ну, дані з відкритих джерел, проаналізовані дані, потім добуті інсайдерським чином, то вони на 80% співпадають. Тільки є ж проблема, що коли дані з відкритих джерел от на ті самі 20% не співпадають, це може приводити до хибних висновків. Ми ж до кінця замисел, розмах цієї операції не знаємо. Судити виключно за російськими кадрами, що деякий розмах відбувається, також не дуже, скажімо так, правильно. На Заході, ну, для західних аналітиків це не є проблема, якщо ми маємо цілий феномен Інституту вивчення війни, який от там всю свою аналітику покладає виключно на слова російських воєнкорів. Але, даруйте, якби ми би на своєму місці покладали би слова всі там, оцінки, аналіз покладали би на слова лише російської сторони, на кадри лише з російської сторони, то, знаєте, ми б далеко би не заїхали. Тому в даному випадку саме той випадок, коли треба почекати ще надходження якихось там додаткових даних, в тому числі, наприклад, з нашої сторони, і потім вже робити виставки про якісь там, знаєте, тактичні моменти цього прориву, ну, який, ймовірно, відбувся. Але є ще ж третій момент, який тут згадаю. Якщо раптом виявиться, що для користі впливу на противника треба буде зробити вигляд, що це прості шахтарі або, наприклад, прості хлібороби Курщини десь знайшли там, навіть в погребі важку бронетехніку, то треба притримуватися легенди, що це просто хлібороби Курщини знайшли важку бронетехніку і тепер от займається поверненням, ну, порядку. Пане Іване, ну, принаймні, інформаційну складову цей прорив виконав. От ми вже скільки з вами хвилин говоримо про Курщину, а не говоримо про Покровський напрямок. А якщо перекласти на військову складову, наскільки це може взагалі відтягнути не лише інформаційну увагу від Покровського напрямку, а й російські сили, які там дуже активно зараз наступають? Ну, от якраз, щоб відтягнути ці російські сили, потрібно буде цей прорив розширювати. Це ще один мотив, чому от зараз от можемо фіксувати якісь повідомлення, факти навіть з російської сторони, але не робити на їх основі далекосяжні висновки. Тому що, можливо, там все ще попереду. Щоб, тим більше, що якщо говорити про співвідношення сил та засобів, ну, навіть на Покровському напрямку наступає російське угрупування порядка, називаємо так, кількох десятків тисяч. І, відповідно, якщо б так от спробувати побудувати гіпотезу, що, можливо, справді на Курщині наступає цілком офіційно і легально сили оборони України з метою саме відтягнути російські штаки з інших напрямків фронту, то навіть якщо це не Покровську, то хоча б Харківську, то там має бути достатньо значне угрупування військ. Тим більше, що на цей раз, навіть якщо опиратися на землю так, порушимо дещо певну логіку, якщо опиратися лише на російські кадри. Ми там бачили поки що лише легку бронетехніку, але танків не бачили. Хоча, наприклад, той же РТК ходив з танком, і там навіть чомусь полякам здавалося, що це ПТ-91 тварди. Тому там справді може бути все ще лише попереду, і там підуть танкові підрозділи в дію. Відповідно, це певні проблеми росіянам почне нарешті створювати. Ну, пане Іване, як би ви загалом охарактеризували зараз ситуацію в Донецькій і Луганській областях, місцях, де точаться найзапекліші бойові дії? Вчорашнє вечірнє зведення Генштабу, вкотре це доводить, багато атак росіян саме на Покровському напрямку. Я би тут волів би говорити не безпосередньо про те, що там, знаєте, на тактичному рівні відбувається на Турецькому і на Покровському напрямку, а скоріше волів би говорити про те, наскільки важливу бойову роботу, важливу в стратегічному плані зараз виконують там наші захисники, які вимушені вести це під постійним вогнем противника, з умови, коли у росіян постійна перевага в артилерії, ну, там бронетехніці і навіть в авіації. Ну, тому що ще раз, ми вже знаємо, що F-16 є в Україні, тільки цього ще недостатньо, щоб створити ефект відганяння російських бомбардувальників від лінії фронту. Так от, виходить, поки росіяни сконцентрували всі свої зусилля саме там,
По-перше, ми не бачимо активних наступальних дій ворога на інших напрямках, які вважалися загрозливими і чутливими. Ну, наприклад, той ж самий Харківський, Овчанський. От, слава Богу, плани росіян вийти до Харкова хоча б на дистанцію артилерійського пострілу 20 кілометрів, ну, вони, судячи з усього, лягли під сукно дуже глибоко, якщо не ще глибше. А наскільки це жахливо, коли росіяни могли тримати під артилерійським вогнем ствольної артилерії Харків, на жаль, ми всі ще пам'ятаємо. Анонсований росіянами наступ на Пологи на Запорізькій області якось також не відбувся, не кажучи те, що там про різні моменти, які очікувалися на Херсонщині. Тому уже те, що росіяни скуті там, це вже певну стратегічну задачу виконує. Плюс те, що росіяни скуті там, іначе вони там демонструють непогані темпи наступу, непогані як на свою підготовку, хоча б дає час нам виграти, зміцнити потенціал. Тому що в нас спроможності повітря починають рости, спроможності далекобійних ударів починають рости, спроможності по асиметричним операціям починають рости. І навіть, власне, деякі новини про ракетну програму, які у нас тут звучать, вони б мали б в іншій обстановці, знаєте, підігрівати такі от загальнонаціональне піднесення, а не так, як зараз. Пане Іване, до речі, ви вже сказали там про повітря. Хотілося б почути вашу думку про ракетну атаку, яка відбувалася, зокрема, на Київ ніч на 6 серпня. Зокрема, ваше видання написало, що це була одна з північно-корейських ракет. Але, як, скажімо так, пересічена киянка, хотіла запитати вашу думку про специфічні, дуже гучні звуки. Я от чомусь згадувала саме вас, коли ми обговорювали, як ми зрозуміємо, що літаки F-16 з'явилися в українському небі, ви сказали, що ви зрозумієте, що раніше такого ніколи не чули. Оскільки офіційна презентація літаків вже відбулася, і тут така гучна атака, чи якось це пов'язано з тим, що, можливо, ми могли піднімати в небо для захисту повітря літаки F-16? От яка ваша думка, чому для киян це було надзвичайно гучно в ніч на 6 серпня? Ну, по-перше, як показує емпірична практика, навіть комплекс «Петріот» може, даруйте за метафору, але гудіти як єрихонська труба, ну, тобто настільки гучно. Ну, і плюс же, скажімо так, північно-корейські балістичні ракети, питання, як вони теж, от, з яким звуком розвалюються в повітрі. Угу. Ну, бо, знову ж таки, як наша команда вже писала, от виходить, випадки використання північно-корейських балістичних ракет, вони якось супроводжувалися тим, що вони в польоті просто кілька із них розвалилось. Ну, спочатку одна, і потім ще, скажімо так, дві під час цієї атаки. Ну, якось так от північно-корейські друзі Кремля, вони якось так дуже халатно виготовляють свої ракети, якось так з ними трапляється. З іншої сторони, ну, шахеди росіяни повітря піднімали, дозвукові крилаті ракети повітря піднімали. Тут треба розвести. Жоден в світі винищувач, він балістику збивати не здатен. Але от дозвукові крилаті ракети і безпілотники цілком здатні. Тому от, ну, от хто знає, якщо там раптом якісь, наприклад, звучатимуть дивні звуки у повітрі, такі реактивні, при збитті, не дай Боже, шахедів на підступі до столиці, от може, то якраз теж ми можемо почути в 16. Пане Іване, хотілося б з вами обговорити кадри, які з'явилися сьогодні зранку. Це російський бомбардувальник Су-34, який був знищений на аеродромі Морозовськ. Це Ростовська область. Зараз попросимо режисерів показати ці кадри. Ростовська область і Морозовськ – це близько 170 кілометрів від україно-російського кордону, саме там до Луганщини. І якщо є така можливість ці кадри показати, буде вас, або, можливо, ви їх бачили, то ось вони. Якими засобами, на вашу думку, міг бути уражений цей літак, судячи з цих кадрів? Що це таке, ракети, чи це дрон міг такого наробити? Це взагалі, судячи з усього, міг бути ефект вторинної детонації. Тобто, коли добрі дрони влучили у склади авіаційного озброєння на аеродромі Морозовськ, залишили в нього буквально пустир, хоча там, якщо брати супутникові знімки, перелюднені гуром, то там було цілий комплекс укріплених будівель. Там буквально, знаєте, ефективність удару злетіла до небес, в тому плані, що потім ще знаходили різні уламки авіаційного озброєння. Ну там, якщо дивитися по-простому, рвануло ого-го. Тому там, знаєте, було чому розлітатися, було потім чому пошкоджувати російські літаки на стоянці і давати такий ефект. Тут питання, звісно, що такого цікавого на українські безпілотники змогли поставити наші інженери, щоб викликати настільки масштабну детонацію. Тому що, ну, росіяни детонатори на всі свої авіаційні бої припаси прикручують лише коли літаки споряджають, а це лежали бомби, ракети, там реактивні снаряди на складах, і вони так от вибухнули дуже потужно. Можливо, перше це такий ефект за всю повномасштабну війну і нальоти наших безпілотників на російські воєнні об'єкти. Пане Іване, це за останній час була щонайменше вже третя атака на Морозовськ. Росіяни, ну, мали би вжити якихось
заходів безпеки. В них немає інших варіантів, як бути зберігати все, що зберігалося в Морозівську, саме на цьому аеродромі, ті самі боєприпаси, літаки. Ну, у них це таки обмежена кількість аеродромів, які б вони могли б виконувати під там певні типи літаків. Виявляється, що якщо з однієї сторони можна порахувати так, що є ж цифра 50 аж аеродромів, які росіяни діють у війні проти України, зокрема на території тимчасово окупованого Криму. Але 50 це якщо не рахувати, що частина з них це справді окупований Крим тимчасово, і там от він в зоні прямої досяжності наших далекобійних ракет. Плюс, знову ж таки, якщо виявляється на території РФ, то безпосередньо до лінії фронту, отак от придатними до активного використання Су-34 виявляється лише два аеродроми. Ті саме Морозовськ і Балтімор в Воронежі. Да, Балтімор це саме той американський, просто це у них там росіян алюзія на ленд-ліз такий. От ще якщо до Воронежа там вдасться долетіти і створити відповідний ефект, то далі росіянам доведеться протягувати Су-34 взагалі кудись вглиб території Росії. Ну і далі там у них почнуться якісь от дуже цікаві ефекти, тому що, наприклад, вони не зможуть тоді в такому темпі використовувати керовані авіабомби на лінію фронту, що нам буде на руку. Тому да, от росіян є все-таки певні обмеження по можливостям, навіть якщо їх ресурси виглядають безмежними. Сьогодні, до речі, якраз і летів безпілотник в Воронеж. Там з'явилися навіть в мережі фотографії цього безпілотника, який впав на вулиці в Воронежі. На вашу думку, він якраз в цей воронезький Балтімор і летів? Ну, він міг в Воронежі там насправді є куди, знаєте, за принципом треба курити не там, де попало, куди ще не попало. Але з іншої сторони, ну треба розуміти, що наші атаки безпілотників це постійна така цілеспрямоване зосередження зусиль за принципом вода камінь точить. Тобто спочатку можуть бути кілька таких на перший погляд невдалих атак, а потім ми з вами всі обговорюємо пустир замість складу на Морозовське. Зрозуміло, пане Іване. Дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякуємо вам за вашу аналітику. Іван Кричевський, військовий експерт Defense Express, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».